Щойно морози скували річки та озера, на лови вийшли рибалки. Але крига місцями не надто надійна, тож, аби уникнути трагедії, рятувальники вкотре закликають бути обережними і показують, що робити, коли провалилися у воду. Із появою довгоочікуваної для рибалок криги на водойми вийшли сотні, а то й тисячі людей. Тож рятувальники вирішили провести майстер-клас, як не втопитися, якщо потрапив під лід. Звісно, добре, коли є і мотузка, і інші спеціальні засоби, але найчастіше людина може розраховувати тільки на себе. Головне – не робити зайвих рухів. Волаючи про допомогу обережно тюленем чи пінгвіном виповзати на кригу, а вже потім діставатися до берега. Необхідно звільнитися, якщо є одежа, яка заважає, яка тягне тебе донизу. От, необхідно скинути взуття, якщо це є можливість. От, і працюючи ногами на живіт, обережно розпоставшись на кризі, виштовхати себе ногами буквально на кригу і рухатися в той бік, з якого ти прийшов. Якщо ж течія, треба вилазити спиною вперед і тоді вже повзти до берега. Усе це демонструють підготовлені водолази у спеціальному одязі. Але навіть їм холодно. Зараз тут мінус 17. Більше 30 хвилин я можу провести в такій холодній воді в костюмі. А якщо без костюму в одягу, у пуховиках чи якісь другої одежі, то це буде моментально буде холочуститься. Ось. І мало того, вода буде набиратися в пуховик. І буде ще тяжеліше вибратися з води. А от у людини в крижаній воді без спеціального костюма часу ще менше. Переохолодження просто потопить постраждалого. Температурний режим достатньо складний. 5-6 хвилин достатньо для того, щоб якнайшвидше потрібно надати допомогу. Тож рятувальники не радять виходити на кригу, якщо та тонша за 10 сантиметрів. Ну а в рибалок свої перевірені методи. На перший льод носимо вірьовочку постоянно. Ну, веревка є. Да. І от йдеш, от впереді завжди ці пішньої. Якщо десь таке місце підозрительне, значить обійти. Ну, пішня – це дуже хороший снаряд, який допомагає. Спасательний жилет. Перший, бачите? А що ще? Після льоду обов'язково 100 грам треба випити. Руслан Смещук, Олексій Шматов. Подробиці – телеканал «Інтер».